Так, ну, мабуть, як вам відомо, 8 червня в нашому музеї виконується 100 років. І до цієї дати у нас буде проходити наукова конференція міжнародна. Це музей і музейний колекціонер. Всі ж відомо, що музейні колекції складаються насамперед з приватних колекцій, завдяки колекціонерам, завдяки донаторам, завдяки меценатам. І нам в цьому сенсі теж повезло, бо у нас є друзі музеї, які роблять час від часу дуже великі подарунки, не тільки коштовні, але й цінні в історичному плані, художньому плані. Ви знаєте, дуже важливо те, що ці подарунки ми отримували саме і в тому числі під час війни. Це дуже важливо, бо, знаєте, ми спочатку були розгублені, коли почалась війна, як усі. І такі часи, які там музеї, які там картини. Але коли наші друзі почали нам дарувати такі речі, саме під час війни це нас надихало на те, що музей потрібен, що в нього вірять, що знає, що музей є майбутнє. Тому це дуже важливо. Ми назвали інвестиції у вічність. Чому так? Коли займаються вивченням музейних предметів, проводять провінанс. Так, коли проводять провінанс, походження там. Провінанс – це біографія предмету музею. Як він, де він прибував, як він попав до музею. І коли ми читаємо, наприклад, про Караваджо, поцілунок Людо, ми знаємо, що в 1863 році Базилевський купив цю картину на аукціоні в Парижі, подарував великому князю Володимиру. Князь Володимир подарував і Академії мистецтв Петербургських. Петербургська академія мистецтв подарувала музей красних мистецтв в Одесі. Тобто, бачите, вона дарувальників, донаторів, меценатів, вони входять в історію. Тому це дійсно є інвестиція в вічність. Ми дуже вдячні. Це не тільки подарунки, там, картини, скульптури. Це ще допомога в ремонті музею, це ще допомога в проведенні різних івентів. Тому без друзів музею, без таких справжніх друзів музею, нам було б трошки важче. Але ми не тільки приймаємо подарунки, ми ще хочемо, ми вдячні нашим друзям, хочемо подарувати теж від себе невеличкі подарунки. Я хочу сказати, що це маленька частинка тих предметів, які нам подарували. Наприклад, по технічним причинам ми не можемо всі достати предмети. І, наприклад, наш друг Рубен і Володимир Левчук подарували дуже цікавий японський театр кукол. Це дуже така цікава річ, але вона зараз знаходиться в запасниках, в фондах, і вона така. Краще не чіпати. Так. Хорошо. Это у нас Валерович. Дуже втішена, що на вернісаж прийшло так багато.
зацікавлених людей. Ви знаєте, для нас кожен подарунок – це справжнє свято. Бо з одного боку ці дарунки доповнюють нашу колекцію, а це наразі єдине джерело, яке музей має, щоб збільшити свою колекцію. З іншого боку, це свідчення довіри наших благодійників до музею. Бо вони розуміють, що тут твори будуть збережені, вони будуть реставровані, якщо буде така потреба, і будуть вивчені. І коли ми готували цю виставку, то виходили з того, що зі специфіки нашого музею. Ми музей західного і східного мистецтва. І тому відбиралися твори західноєвропейських і східних майстрів, в першу чергу. І ви зможете побачити чудові картини олійного живопису і акварелі, і предмети декоративного житкового мистецтва, і гравюри, і також скульптури, які експоновані от у цих двох залах. Всього близько 60 творів ми відібрали. Хочу вам сказати, що в першому залі ви побачите старовинний живопис. Обличчям цієї виставки став портрет цієї неаполітанки, портрет італійського художника Вінченцо Іролі, який подарували нам наші благодійники Рубен Аштахян і Роман Топілов. Дуже вдячні вам за це. І це справжня показа нашої експозиції. У 70-ті роки у нас теж були такі колекціонери, які приносили нам подарунок картини. Серед них хотіло би згадати колекціонера Іваніцького, може хтось пам'ятає, Леонід Михайлович Іваніцький був лікарем за фахом, але колекціонером за покликанням душі. Він нам подарував 6 чудових старовинних картин, 3 з яких навіть знаходилися тривалий час у постійній експозиції. Зараз ви в цьому першому залі зможете побачити одну з тих картин подарунок. Ще був такий колекціонер Абдурахманов Юрій Борисович, він, крім того, був художником по металу, подарував нам 8 картин, 6 з них експонується в першому залі, і це перше їх експонування. Я дуже вдячна заступниці директора нашого музею Ірині Глебовій, яка надала необхідні матеріали про цих художників, картини яких ви зараз побачите. Крім того, ви зможете побачити і в вітріні східними роботами східних майстрів, дарунки присутніх тут меценатів, і в тому числі Рубена Аштахяна, який нам подарував зовсім недавно таку вазу для моди, розписану у стилі мільфльор. Це дуже такий коштовний, цінний для нас подарунок. Звісно, ми не могли обійти увагою і дарунки найбільшої нашої меценатки з роки існування музею, мадам Сюзанни Саварі, французької художниці, яка за свою благодійну діяльність отримала звання почесної громадянки Одеси. Вона нам подарувала 30 своїх власних творів, 120 робіт декоративного жінкового мистецтва, понад 100 плакатів. Ви, мабуть, пам'ятаєте, минулого року ми зробили таку виставку плакатів, вінтаж, французький плакат, і всі ці плакати нам подарувала мадам Саварі. Один з цих плакатів, який не експонувався на виставці, ви побачите в цьому залі, також і витвори декоративного житкового мистецтва. Крім того, ми відібрали і твори зарубіжних художників, які були
подаровані після виставок чи мистецьких проєктів, які проходили у цьому, у нашому музеї. Ну, більше слів, мені здається, не потрібно. Я ще раз хочу подякувати за ці дарунки і згодна з нашим директором, паном Воронником, що це дійсно ваші подарунки, це інвестиція у вічність, бо ваше прізвище, прізвище наших дарувальників назавжди залишиться в аналах нашого музею. Ще одне хочу завдячити всім працівникам нашого музею, які долучилися до організації цієї виставки. Хтось оформлював роботи, хтось робив експозицію, хтось друкував всі необхідні матеріали, хтось розвішував. Вдячна вам, повага за це. І ще забула сказати, що наші співробітники не залишились осторонь дарувань музею. Пан директор нам подарував дуже чудову вазу для саке, вона теж присутня на виставці. Завідувач виставкового музею Сергій подарував фото і картину італійського художника, фото чеського майстра Аніщенка і чудовий альбом старовинного китайського живопису, який ми теж експонуємо. І ще хочу відмітити дарунок реставраторки графіки нашого музею Галини Шувалової. Вона подарувала 10 творів. Дякую. Дякую за місцевий город.